На перше ваше питання, ну, вже це сьомий Новий рік, і очікування одне ж саме. Я, наприклад, як мої підлеглі, як люди, які вже зараз зі мною не служать, мої побратими, ми очікуємо тільки перемоги. Перемоги, повної перемоги без, ну, без кутюр, чи як, я не знаю, як можна правильно назвати, над ворогом. І повернення наших територій. Насправді, військовим не просто говорити, тому що критикувати владу жодним чином, як це роблять політики, чи як можуть робити експерти в нашій студії, військові не можуть. Військові на Сході чекають, аби їм давали якісь вказівки. Я правильно розумію? Ні, військові можуть все. І набагато більше, ніж ви сподіваєтесь. І набагато більше, ніж говорять, ну, так звані експерти зі всіх каналів. Дуже важко дати оцінку людині, яка, ну, от, наприклад, я знав, коли мене сюди запросили, що я буду уникати політичних. Я не можу дати оцінку, ну, в принципі, я можу дати оцінку, але висловлювати її не буду з певних причин. Я військова людина, і дуже добре розумію поняття єдине началі. Більше того, кожне, і це вже на протязі 7 років, дуже часто кожний вислів негативний не тільки про війну, не тільки про ситуацію в державі, блискуче використовується нашим ворогом. Блискуче. І деколи ми не можемо дати гідну відповіді на його, ну, наприклад, інформаційну війну. Тому, коли ток-шоу, так, ну, шоу підрозуміє, ну, у нас багато вже зараз шоу, і воно підрозуміє шоу. Війна – це не шоу. Війна – це робота, важка робота. І перемагає в цій війні, і переможе в цій війні, хто виконує її краще. Отак би я вам сказав. Дякуємо вам, насправді, за цю роботу. Це справді так є. І як би ми цю програму не називали, чи це шоу, ну, так передбачає формат, але разом з тим ми в цій студії завжди, ну, намагаємося все-таки говорити правду, говорити відверто і піднімати ті питання, які турбують і наших глядачів в тому числі. Якщо говорити про Схід, я лише ще запитаю про військових, які там перебувають на службі. Що їм зараз там бракує? Тобто, які є потреби на наступний рік? Як вони оцінюють і, можливо, командування, те фінансування, яке передбачене в бюджеті, те, про що ми згадували перед тим, як ви сюди зайшли? Ну, грошей багато не буває, розумієте? І всі моменти, тим більше в нашій державі, де, ну, безліч проблем, розумієте? Нас, я взагалі не люблю порівнювати щось з кимось. Нас від соціальної відповідальності, суспільства до вирішення конкретних проблем, ну, дуже багато запитань, проблем і таке інше. Тому що, якщо я, як людина військова, вам скажу, Збройні сили, армія, це сколок суспільства. Тому там, де суспільство не може вирішити свої, ну, наші загальні питання, вони не вирішать це і в армії. І військове керівництво, і генерал, офіцер, і солдат, ну, при всьому бажанні, не зможуть вплинути на ситуацію. Ну, Валерій, ви задали питання, я перепрошую, на що може сподіватися солдат або військовий? Я на війні, ну, в зоні ОС, взагалі дуже така тонка грань між де офіцер, де солдат. І на що сподіваюсь я як офіцер? І вчу свого солдата, або любого підлеглого. Це зберегти життя людини.
Важливі слова, пане Валерій. Особисто моя думка. Дякую вам. Багато зараз розмов про те, що у 21-му році ворог Російська Федерація може активізуватися на сході нашої держави і навіть не виключають повномасштабний наступ як на сході, так і з півдня. Що ви про це думаєте? Наскільки є високими ризики того, що Російська Федерація почне більші сили кидати на фронт і на боротьбу проти України? Я виключаю ці слова, бо це там «може». «Може, а каби? А що буде?» Готовність повинна бути постійна, наша. І не тільки тих, хто в окопах, а й ті, хто поза ними, в західних областях України, ну, по всій державі. І якщо суспільство, кожен громадянин, не тоді, коли, а от на подвір'я прийде, і я обов'язково піду захищати свою сім'ю, будинок. Коли кожен громадянин усвідомить, що він повинен в будь-який час стати на захист своєї батьківщини, оцього «а може» просто не станеться. Там можна на чого... Я такий невеличкий історичний... Будь ласка. Відхилення, відступлення. Ну, маленька Фінляндія, ну, цей приклад приводять постійно. При тому, що вона втратила деякі території. Ну, вона перемогла монстра такого, який на той час, 30-40-ві роки, мрив нас голодом, вбивав, калічив. Розумієте, можна людину скалічити, і це забудеться. Коли скалічена душа, українська душа, ну це багато часу треба, щоб це вилікувати. А калічаться душі, байдужість суспільства. Ви відчуваєте, що зараз є певна така байдужість, про яку ви говорите? Загалом українського суспільства. Я служу, в мене є свій функціонал, в мене є люди, за яких я відповідаю. І думати про це, от відчуваю я це, не відчуваю, оце я зараз відпутці, я можу це відчути, наприклад. Скрізь я можу відчути. І в громадському транспорті, і в місті. Ну, де б не був. Оцю байдужість я відчую. Я дуже це, я знаєте, переступлю і піду далі. Мені своє робити. Мені, як ви почали розмову з того, не закінчити, бо то все. Бо в мене теж є родина. В мене теж є особисті потреби і питання, не пов'язані зі службою. І я маю право вийти на пенсію, в запас. Але поки перемога не настане, завдяки нам всім, теорія вода буде, не буде, нападе, не нападе, це, розумієте, військово-політичне керівництво наших сусідів, це люди, які там в рамки нормального голови, не, їх спрогнозувати неможливо. Я вам навів приклад з Фінляндії, саме свіжий приклад з Вірменії. Де ця допомога? Я не даю оцінку, на чому я боці там і взагалі військові на тому театрі воєнних дій. Не даю оцінку. Но конфлікт азербайджансько-вірменський знову ж таки показав, що от на це «а може» ми повинні забути. Це люди, з якими неможливо домовлятися. Керівництво. Не люди, а керівництво. І які тільки завдяки нашої позиції
державницької, завдяки друзям в світі, які є, і готові нам допомогти. Готові нам допомогти. Перемога буде обов'язкова. Ми приречені на перемогу, розумієте? Ми на своїй землі. Якщо ви не заперечуєте, так, ми дамо ще слово нашим гостям, які хочуть сказати. Я лише скажу, що Валерій Курко був захисником Донецького аеропорту в тому числі, і під час цих подій виводив бійців з-під вогню і обстрілів. І насправді ми вам ще раз дякуємо за ваші слухи. Дякую пане вам. Мар'ян. Шановний пане полковнику, дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли у студію і просимо вас, бережіть себе і своїх підлеглих. І як журналіст, хочу вас запитати, поставити вам запитання. Перше, ви згадали частково про так званих експертів, які дають різні судження і оцінки тому, що відбувається на фронті. Запитання, чи ви особисто або ваші колеги брали участь в підготовці аналітичних матеріалів, які лягали на стіл президента України, Верховного Головнокомандуючого? І друге запитання. Якщо можете, прокоментуйте указ президента, який позбавив із членів Ради національної безпеки і оборони генерала Кривоноса. Некоректно задавати, друзі, питання військовому. Відповідно до Верховного Головнокомандувача, його прямий командир. Друзі, я б дуже просив, товариство, є людина, яка сказала про субординацію. Ви зараз задаєте запитання, я прошу вибачення, як цивільний. Цивільному, як військовий військовому, некоректно задавати запитання полковнику, який є в підпорядкуванні Верховного Головнокомандувача. Він може йому подобатися, може не подобатися, але він на прямому наказі. Я коректно, просто по коректності до нашого гостя. Що можете, скажіть? Ні, ну я, по-перше, пана Кошелецького підтримую. Я майже тими словами хотів сказати по поводу, ну, наприклад, на рахунок Кривоноса. Я його знаю особисто, і давати оцінку не тільки генерала, як людині. Знаєте, як один дуже поважна особа каже, мова оригіналу, скажу, ну все непросто. Ганна Гопко, будь ласка. А, почекайте, я вибачаюсь. А на рахунок першого вашого запитання, так, не те, щоб я приймав участь. По-перше, мені доводили постійно і доводять аналітичні матеріали. Узагальнені матеріали, узагальнення досвіду бойових дій. І не тільки наших, але й ворога. Вони, можливо, ті всі матеріали аналізуються, узагальнюються і... Безперечно, через відповідні органи лягають на стіл Верховного Головнокомандувача. І це дуже важливі матеріали. Тому що коли аналізується оцінка ворога, а ворога ніколи не треба недооцінювати, там є чому навчитися і нам. Дякую. Пане Гопко. Насправді, я хочу вам щиро подякувати і вклонитися вам, членам вашої родини, бо я прекрасно розумію ця жертовність, ця відвага і скільки і сліз, і переживань є взагалі у військових. І тому, дійсно, за вже більше 7 років, як Росія веде війну проти України, і саме якраз Збройні Сили України є кращим гарантом нашої безпеки, ніж будь-які інші там домовленості і так далі, хоча дипломатія, взаємозв'язку багато важливий. Але ви дуже слушно сказали про суспільство. Я хотіла би закликати сьогодні українців, які живуть мирним порядком денним, завдяки тому, що є ті, хто нас захищають. Я дуже люблю волонтерів на Львівщині, такі як там Петро Шод, які вже 50 візитів, поїздок здійснили і після Миколая на Різдво привозять туди там пампухи і так далі. Тобто є багато українців, які ніколи на Сході не були. Є багато депутатів Верховної Ради, які ніколи туди не їздили, а якщо хтось їздив, то ради якоїсь там фотографії і так далі. Мені здається, що суспільство має підтримувати наших військових,
поїздками, різними акціями підтримки і так далі. Що стосується так само журналістики, ви знаєте, я для своїх студентів в університеті Грінченка запросила Майкла Щура, але не тому, що просто він там телеведучий відомий, а тому, що він, коли був мобілізований шоста хвиля, він мав можливість відкупитися, але він пішов служити півтора року, пояснюючи це тим, що тоді він ніколи не мав морального права писати про політиків так, як він це робить. І ці півтора роки, він каже, це унікальний досвід, коли всі стереотипи, які в мене були, про те, що в армії крадуть, про те, що в армії п'ють і так далі, каже, вони всі розвінчалися. Каже, я бачив людей, для яких присяга – це присяга. Каже, для людей, які дійсно служать. І мені здається, що Росія веде пропагандистську війну на дискредитацію військовослужбовців, на дискредитацію ветеранів. Ну, цьому допомагає і президент, коли вони роблять спільні прес-конференції, і таких, як Антоненко у справі вбивства Шеремети, вже більше року вони сидять. Але мені здається, що в 21-му році ми якраз говоримо про ті виклики, коли на саміті НАТО Грузії зараз попередньо говорять, що Грузія може отримати ПДЧ, план дій щодо членства НАТО. Ми в 20-му отримали програму з розширених можливостей. Мені здається, що ми вже давно своїм бойовим духом, цим унікальним досвідом, який є, ми є контриб'ютором європейської безпеки. І тому я хотіла би якраз і сказати, що дуже важливо для суспільства теж розуміти, що крім реального фронту військового, Росія веде свою гібресію чи гібридну війну в економічному, в інформаційному, в політичному середовищі, в правовому, коли вона підриває і судиться там з православною церквою, коли ДБР відкриває справи проти там активістів Майдану і так далі. Тому мені хотілося, щоб українське суспільство розуміло весь комплекс гібридної війни і ті фронти, на яких важливо мати стійкість. І на завершення хочу сказати, що 2020 рік став роком початку кінця доби путінізму в Російській Федерації. Чому? Тому що ті зміни до Конституції, які ухвалювалися в Російській Федерації, ті закони про гарантії там для Путіна і все решта, вони говорять, що не все так просто. І наше завдання всередині суспільства не просто протриматися, а наростити міць, тому що якщо будуть незворотні процеси на території Російської Федерації, щоб ми були готові до того сценарію, який може бути, не так, як ми були не готові, коли розпадався Радянський Союз, і в нас забрали там третій в світі ядерний потенціал. Тому я хотіла б закликати військових побажати Божого благословення, а українське суспільство більше читати різної інформації, більше оптимізму щодо того, що перемога в 21-му столітті 100% буде за нами. Тому вам великий дякую. Дякую. Я, власне, теж хочу приєднатися до колеги. Насправді, я хочу вклонитися. І я щиро дякую вам за те, що ви захищаєте наші домівки, наш спокій. І так, на жаль, є частина суспільства, яка не цінує ті речі, але я вас хочу запевнити, що є інша частина суспільства, яка насправді це цінує і готова підставити плече вам. Так само я, власне, хочу сказати, що дуже насправді важливо, щоб кожен з нас був готовий це зробити, був готовий захищати свій дім, свою сім'ю, свою землю. І повірте, таких людей є багато. Я хочу навести, ви наводили приклад Фінляндії, я хочу навести інший приклад. Це є приклад маленької Швейцарії, яка в роки Другої світової війни не була окупована Німеччиною, хоч інша Європа була. Тому що німці чітко знали, і Гітлер, що Швейцарія при тодішньому населенні 4 мільйони готова в випадку агресії поставити 1 мільйон армію, яка буде захищати кожен клаптик землі. І вони порахували, що це просто не вартує така, скажімо, ціна того, щоб маленьку Швейцарію захоплювати. Далі я хочу сказати, я з вами абсолютно погоджуюся, що насправді в Україні існує такий стереотип, що насправді наша армія є дуже слабка, що наша армія насправді там тільки тримається і на добрій волі Путіна, який не хоче там десь нас подальшому за агресію захоплювати. Насправді це не так. Ми маємо розуміти, що Україна тільки формально входить в двадцятку кращих армій світу. Я вже мовчу про те, що ми маємо бойовий досвід. А це дуже важливо. Я мовчу, що ми правда на нашій стороні. І одна справа, коли ти нападаєш, ти є агресором, і ти розумієш, ти можеш потім потрапити під трибунал, і ти вбиваєш невинних людей. І друга справа, коли ти знаєш, що за тобою стоїть твоя земля, твої рідні, твої українці і так далі. Це абсолютно різні речі. Бойовий дух і багато інших речей, вони говорять про те, що насправді наша армія готова як мінімум не допустити агресора далі. Я хочу вам навести дуже
для мене особисто яскравий приклад. Я в 2014 році, десь в кінці 2014 року, потрапив на один аналітичний матеріал російського діючого військового високого чину, вже не пам'ятаю, чи полковник, чи генералу, який аналізував ситуацію і війну в Україні, і, власне, на Донбасі. І він таку фразу говорить. Він звертається до своїх колег російських військових і каже: «Колеги, згадайте, як ми ще на початку 2014 року між собою обговорювали, чи буде Росія і ми милосердними і зупинимося на Дніпрі, чи ми не будемо милосердними і дійдемо до Львова. А насправді, де ми зупинилися?» І він далі каже: «І що, ми хіба не хотіли далі йти? Згадайте тільки Донецький аеропорт і те, скільки там наших полягло». Тобто я до того веду, що ми наївно, може, дехто думає, що Путін зупинився, тому що він добре, не захотів далі рухатися. Насправді його зупинила наша армія, наша міць, наш дух. І насправді це треба розуміти. І не треба недооцінювати це. І останнє. Ми починали нашу розмову у другий блок з питання мінських домовленостей і з питання про те, наскільки можуть бути перспективи, там, кроки вперед. Ми маємо чітко зрозуміти, що перспективи врегулювання конфлікту можуть бути тільки в тому випадку, якщо дві сторони хочуть реально досягнути миру. А в даному випадку ми прекрасно розуміємо, що війна на Донбасі є інструментом в руках Росії для того, щоб впливати і знищувати суб'єктність України. І виходить так, що ми хочемо миру, а Росія нас в цьому плані використовує і навпаки нав'язує ті речі, які є вигідні їй і невигідні нам. І єдине щастя для мене те, що нарешті наша чинна влада, мені принаймні так здається, що, знаєте, трошки зняла рожеві окуляри, тому що півтора року тому вони говорили, що достатньо перестати стріляти, і ми все зразу вирішимо. Ну, слава Богу, що вони вже хоча б трошки прозріли і вже починають дивитися на ті речі зовсім по-іншому. І останнє. Мені здається, що насправді єдина надія, яка зараз може бути, це те, що в США помінялася влада. І наше зараз завдання – зробити так, щоб в цьому переговорному процесі були задіяні не тільки Європа, яка має свої інтереси, є залежна від Росії значною мірою, але й Америка. Тому що насправді, якщо ті речі будуть ефективно зроблені, я думаю, що принаймні, можливо, певний прогрес в цьому напрямку буде. Дякуємо вам. Пане Курко, якщо маєте заключне слово, то будь ласка. Ну, щасливого Різдва і Нового року – це всім. І тут присутнім, і ті, хто, напевно, мене почує. А заключне слово, я чомусь навіть не знав, як називалось ваш сьогоднішній ефір. Виклики 2021. І прогнозував, які питання можуть мені задавати за 20-й рік і 21-й. Так от, я хочу вас запевнити, починаючи з пандемії, починаючи з війни, це про 20-й рік я кажу, страшенні пожежі на Сході, страшенні, я їх бачу особисто. Ви можете бути впевнені, що Збройні Сили України з любим викликом, який був, яке безперечно буде, життя продовжується і життя бентежне. Зразково і головне достойно справиться.